Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас наступна бандероль, наступна посилка з аукціону Віоліті. Дуже чудовий аукціон, посилка в описі. Дуже багато колекційних речей їй. Можна придбати для свого хобі, а також продавати. В даний момент я придбав папір моєї колекції. Ось зараз ми з вами разом подивимося, що таку тут цікаву придбав. А придбав я, люблю я колекціонувати, дуже мені подобається. Це годинник. Тут у нас пройшло 3 годинники, чомусь один на пакеті, але з ремішком. Це у нас такий ось годиночок Москва, невеличкий, я думаю, що він трошки більший буде. Так, ці годинники, здається, були в описі, написано, що на ходу. А може ні, я не пам'ятаю. Ссылка на лот в описі, можна буде перейти, подивитися. Ось. Хоч у нас, о, пішов даний годинник. Пішов, потім перевіримо точність ходу. Стрілки зараз разом з вами подивимося. Переводиться, звісно, туговато, але переводиться. Один ще такий чудовенький. Так, о, нарешті потрапив в мене годинник завжди. Моя така невелика командирський годинник з головкою на 2 години. Стрілки переводяться легенько. О, правда, секунда стрілка, бачите, цибаль. Треба буде занести до ремонтника. Ось. Заводяться чи ні, зараз попробую. Да, годинник пішов, потім перевірю точність. Ну, це, здається, у нас... Ну, не пам'ятаю. Вода не проницаємо. Ось годинничок невеличкий, і в мене командирський годинник, це великий, це такий невеличкий годинник, в непоганому стані, чистили його, видно, що він з чистки, годинник чистили, реставрували, тут повинні бути червоні з чорними цяточки, їх тут немає, можна буде потім намалювати. Так, і третій годинничок у нас вимпел. Секундної стрілки нема. 720. Надпису «Зделано в Білорусі». В принципі, заводяться. Йдуть, я на подивитися не зможу. Треба встроїть. Здається, тікають. Відкривати. Подивіться, може зараз. Так, відкривається. Видно, що цей годинник вже такий сучасніший, але тихохідний. Ну, маленький такий ось механізм. Це більш сучасніший годинник, він посмасив вставку. Хоча він теж побачив вже свого віку, видно. Але йдуть, геть не чути, як йдуть, чудово закривається. Ось такий чудовий невеличкий годинничок. Спробую це відкрити. Де у нас тут оце. Так, вже пора завершувати наше відео. Я хочу царапати корпус. Да, не буду я царапати, потім знімо ремінець. Подивлюсь, де він там знімається, щоб чудово зняти, подивитися. Ну, в принципі, годинник іде. Перевіримо точність ходу. Цей годинник теж йде. Всі годинники тут. Ссылка на лот цими годинники в описі. Можна буде зайти, передивитися, за скільки я її придбав. Всім дякую, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. До побачення.